Тож, ми продовжуємо програму Prime Analytica. Нагадую, сьогодні наш ефір присвячений питанням свободи слова та безпеки журналістів в Україні. З вами я, Руслан Коцаба, і цієї години, як я вам і обіцяв, зі мною в студії політолог Петро Олещук та директор Агентства моделирования ситуаций пан Віталій Бало. Вітаю гостей в студії. Починаємо з такої інформації. Моніторингова місія ООН з прав людини за 2 роки задокументувала в Україні 96 нападів і випадків залякування журналістів, блогерів та активістів. Про це під час виступу на парламентських слуханнях щодо безпеки журналістів заявила глава місії Матильда Богнар. Серед резонансних справ вона зазначила смертельний напад на журналіста-розслідувача Вадима Комарова, а також вбивство Павла Шеремета та Олеся Бузини. Найперше і основне побоювання – це фізична безпека журналістів, блогерів та медійників. З листопада 2017 року ми задокументували 96 нападів та актів залякування журналістів, блогерів, медійників, активістів громадянського суспільства та політичних активістів. З 2015 року ми задокументували принаймні 3 фатальних смертельних напади на представників медіа. На жаль, найбільш нещодавній випадок цього року журналіст-розслідувач Вадим Комаров загинув внаслідок брутального нападу, який відбувся в центрі Черкас серед білого дня. Він також, на жаль, розслідування в цьому випадку, а також вбивство Павла Шеремета не мало результатів, так само, як вбивство Олеся Бузини в 2015 році. Затягується судовий розгляд. Перед тим, як перейти до обговорення, я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. 0800 21 26 20. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. Отож, до зустрічі в прямому ефірі. А зараз ми приступаємо до обговорення. Ну, пан Віталій, перше питання до вас. Чому Україна, на вашу думку, ніяк не може вискочити з цих всіх антирейтингів? Тобто по більшості антирейтингів вона в лапках в лідерах. Ну, я б не сказав, що ми там прямо на перших місцях, хоча дійсно в деяких питаннях ми можемо претендувати на те, щоб бути занесені там в книгу, умовно кажучи, слави тих антирейтингів. Ну, ми після Сомалі, після Руанди. Ну, знову ж, я би все-таки намагався бути об'єктивним, бо ситуація, яка є в Україні, вона не найгірша насправді, як говорити про загалом про світ. І це достатньо подивитися міжнародні новини, побачимо, що там твориться і взагалі як, до речі, якщо говорити про пресу і про журналістів. Але, безумовно, ситуація має бути вирішена в той спосіб, який, на мою думку, міг би дозволити все-таки встановити певні правила. Коли ми говоримо про те, що питання нападу на журналістів є дуже актуальним, треба говорити, що і деколи журналісти вони себе поводять не зовсім так, як журналісти. А, будь ласка, я хотів би просто, щоб показати вам ситуацію, тим більше ви директор Агентства моделювання ситуації. От на плазмі у нас, подивіться, зверніть увагу, от змодельована ситуація. Журналіст працює в світлу частину доби в центрі Києва, тобто на Хрещатику, біля станції метро Хрещатик. Робить свої опитування, бліц-опитування для телеканалу. Підходить Бик, перепрошую, в нього прізвище Бик. Хоч він, бачите, поводить себе теж як Бик. І просто тупо, агресивно починає бити в лице. Скажіть, будь ласка, це не нагадує вам, наприклад, може, якісь у вас є аналогії з європейськими країнами? Може, десь в Європі так само до журналістів можуть різні бики дозволити і нападати? Ну, це, до речі, з боку камуфляжних, так званих камуфляжних, це дуже часто виникає ця агресія спонтанна. Перше, я не знаю, про що йшла та мова. Але дуже наочний приклад, правда? Ні, це візуально абсолютно, він красномовний, але ми не знаємо, яка була артикуляція, хто що про що і говорив в цій ситуації. Для того, щоб ви показали, треба почути звуки, ми б тоді зрозуміли, чому виникла така ситуація. Хочу зрозуміти, є не тільки там право журналістів на їхню працю, але так само і право конкретних людей, до яких звертаються журналісти, на те, щоб вони мали... Перепрошую, а в ефірі ви можете включити разом з звуком? Так, зараз, якщо вони включать звуком... І тоді можна буде дати якусь реальну відповідь. Вже не змодельована ситуація, а справжня в житті, яка трапилась зі мною. Власне, журналістом, який працює в полі, тобто на вулицях міста Києва. До речі, Київ визнаний найбільш небезпечним для журналістів по Україні. Хоч тут найбільша кількість працівників правоохоронних, ну, називаємо їх владоохоронних. Я вам скажу більше того, ще років 10 назад були зі мною такі ситуації, що на вулиці в мене беруть якісь там інтерв'ю, коментарі, їх проходять люди і говорять нехороші, всякі погані слова і мені, і журналістам. Тобто таке це було ще й 10 років назад. Якщо хтось комусь не подобається, він його побачить, в такий спосіб висловлює своє... І я не міг нічого відповісти, бо я був в прямому ефірі, розумієте? На мене там наговорили і навішали. Хуліганка, є хуліганка, а є стаття 171. Так, хтось знає, може, мене теж могли вдарити, я би не встиг би нічого зробити, бо я говорив на камеру. Тобто я говорю, що насправді це існує, це правда, але це не треба, що це такий загально прийнятий факт, і тільки не може журналіст вийти на вулицю. Ну, ми можемо потім згодом поговоримо про безкарність. Власне, що... Але я згоден, що за таке треба притягати до відповідальності, щоб люди знали, що не можна комусь там щось говорити чи там вчиняти. Давайте таким чином, мені говорять з ефіру, що звуку не виходить, то я вам скажу, тому що я учасник тих подій. Отже, я роблю бліц-опитування. Я опитую людей, питання було стандартне, ваші сентенції чисто... пройшло 6 років після Майдану, на що всі відповідають, добре, недобре, чи вони б пішли зараз на Майдан. Підходить бик. І ви зверніть увагу, він знімає його помічниця камерою, телефоном, і він навіть її підморгує. Ви зверніть увагу, він підморгує, тобто він свідомо готує напад. Розумієте? Це ж не просто, до речі, речник правого сектора. Бик. Здається, його Олексій звати. Тобто, я встановив особу, уявіть собі, я прийшов в поліцію, написав заяву, так як законослухняний громадянин. Ви не повірите, поліція мене не викликала. Я потім до них кілька разів приходив, прямо там у них райвідділ на Хрещатику. Вони кажуть, ну, ви розумієте, є люди, яких ми не можемо карати. Я кажу, що вони через те, що він, може, десь воював? Ні, він не воював. Ну, одне слово, мені натякнули, що він, ймовірно, є, якби... якимось чином агентом, його не можна, типу, карати в такому плані. По якій службі він там проходить як агент. Також, переходимо. Отже, зараз, пане Петре, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, ту, що ви побачите на екрані. І, речі, власне, під кутом пані Богнар, представниці ООН з прав людини. Чому саме ми, Україна, як держава Україна, скажімо, знаходимося лідером антирейтингів по свободі слова і по безпеці журналістів? Ви знаєте, я особисто маю таку думку, що важко насправді ставити питання про безпеку журналістів, про можливості для ведення журналістської діяльності у відриві від загальної ситуації у суспільстві і від безпеки кожного громадянина України. Тому що, в принципі, різні ситуації, різні небезпеки, вони можуть трапитися, ну, в принципі, за великим рахунком збутків. Є стаття хуліганка, а є стаття перешкоджання законній журналістській діяльності. Це різні статті Кримінального кодексу. Абсолютно, абсолютно вірно. Але в будь-якому випадку, хоча ми можемо з вами говорити про те, що справді журналіст, виконуючи свої обов'язки, виконує відповідну суспільну місію, тому має бути захищений. Але це ж не означає, що, наприклад, рядового громадянина можна на вулиці зустріти і почати бити. Правильно? І це так само повинно розслідуватися, цьому так само повинно запобігати відповідні компетентні органи. Монополія на застосування сили – це виключно монополія держави. Це одна із ознак держави. Монополія на застосування сили – це ознака держави. Як це визнано усіма дослідниками і державознавцями. Відповідно, якщо ми говоримо про порушення цієї монополії, це одразу ставить питання про дієздатність такої держави, як такої, тому що в будь-якому випадку це може визначати і може застосовувати будь-які засоби силового примусу лише держава. Якщо вони застосовуються без державної санкції, значить держава повинна це розслідувати і карати в будь-якому чині. Чому держава лишає безкарними таких биків? Знову ж таки, треба ставити питання до представників цієї держави. Чому? Представників правоохоронних органів, чому вони відповідним чином реагують. Ваше припущення? Моє припущення полягає у тому, що, на жаль, наші державні інституції зараз достатньо слабкі. І за великим рахунком в деяких моментах українські державні органи не виконують повною мірою свої функції. І це так само не стосується якихось окремих прикладів, окремих ситуацій. Якщо держава, наприклад, не виконує свої функції, які прописані в Конституції щодо соціального забезпечення, щодо реалізації тих або інших прав, які прописані в Конституції, це ж так само прояви недієздатності. Деякі з яких мають під собою об'єктивні причини, пов'язані із деякими процесами в українському суспільстві, а деякі пов'язані виключно із певною політичною доцільністю, політичною ситуацією тощо. Розумієте, просто ставлячи питання виключно в контексті діяльності журналістів, ми насправді проблему не вирішимо. От останнім часом, наприклад, з'являються інші тренди. Наприклад, деякі фракції вносять в Верховній Раді пропозиції щодо законодавчого захисту активістів. Пане Петре, у нас сьогодні спецмарафон, у нас сьогодні спецтема «Свобода слова» і напади на журналістів. Тому напади на активістів, волонтери та сюди. Бачите, активісти кажуть, що ми теж важливі, що ми теж виконуємо суспільні місії. Я, до речі, глядачам теж нагадую, що ви теж можете долучитися до нашої розмови. Просто наберіть той номер телефону, який ви бачите у нас на екрані, і ми з вами теж поспілкуємося і почуємо, так би мовити, думку Vox Populi, тобто простих людей, тут в ефірі. Продовжте, пане Петре. Ні, я просто до того, що, знову ж таки, не можна створити якісь прекрасні умови для журналістів, активістів чи будь-якої іншої категорії, якщо, наприклад, хуліганство на вулицях вважається, не те, щоб нормою, але чимось припустимим. Тобто треба ставити в основу питання про контрольованість державою і відповідальність держави за різноманітні неправомірні факти застосування сили, і вже виходячи із цього, йти до вирішення будь-яких інших питань. Почули, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Я що хотів сказати. Мені кажеться, ви столкнулися з тою проблемою, яку создав товариш Сталін в времена, коли підмяв під себе цю уголовщину. І там... Ви маєте на увазі побиття журналіста, те, що ви побачите на відео, так? Ну, це послідствия цих дій, що якраз і відбувається. Бо те, що вони можуть зробити правоохоронні органи, в них виконують ці, під названням... Дякую вас. Нагадую іншим глядачам теж дзвоніть, пропонуйте свої запитання. Ми, пане Віталію, переходимо. Як ви думаєте, чому, от пан Петро на цьому закінчив, ви продовжите ту тему, чому держава дозволяє цю хуліганку, а в нашій ситуації перешкоджання законній професійній журналістській діяльності, і таким чином показує, що держава є не держава, бо тому що в цій державі немає монополії на застосування сили? Я почну з того, що почав пан Петро. Він почав з ситуації, яка зараз в корінні. І дійсно, ми переступили всі ці можливі бар'єри, і почалося це речі не тільки з тим, як почалися бойові дії. А ще раніше, якщо ви пам'ятаєте, я вважаю, що все насправді почалося, і це винуваті тодішня влада, коли вони таку запустили, це було за часів режиму, як зараз говорять, Віктора Януковича, за часів його президентства, коли там деякі працівники високопосадові запустили цю теорію хаосу, так, і вони думали, що можуть нею управляти, і перший такий серйозний момент був, якщо пам'ятаєте, йшли дві жінки, депутати, і в них кинули такими бурульками, снігом. Це вперше за весь цю історію, тобто пішла десакралізація влади. Після цього вже почали їх кидати, пам'ятаєте, що сталося, бити, вони почали між собою дуже сильно битися всередині. І от, на мою думку, саме з цього моменту, до того, якщо ви... Але хіба влада поступила адекватно, коли вона до криміналу? Ні, я хочу зараз завершити свою думку. До того часу були поодинокі випадки, коли дійсно там з журналістами, той же Гонгадзе, все таке інше були, але все розбиралися, скажімо так, формальні групи, як би так назвав, тими журналістами. І саме після того, коли почалася десакралізація того, що такі речі, які не можна робити, показали, що це можна робити, і потім, безумовно, дійшло і до журналістів. І це був вже об'єктивний процес. Зараз, щоб це зупинити, тепер продовжу, чим завершив пан Петро, для того, щоб зараз це зупинити, треба укласти якусь, я вважаю, таку угоду. Це не може законами, які там тільки карати, не карати. Тобто мають бути проведені якісь червоні лінії, і журналісти, з одного боку, всі інші, які, ви кажете, можуть до них мати претензії, з свого боку, вони розуміли, що вони не переходять ці лінії. Якщо це станеться, якщо хтось переходить, треба домовитися, я б не знаю, можливо, навіть якийсь там з цього приводу провести форум, тоді вже після цього карати жорстко або журналістів, якщо вони переходять, або тих, які ви це говорите. Щоб не було таких моментів, як ви кажете, ви пішли в міліцію, ми не будемо. Тобто не має бути недоторканих ні з одного боку, ні з іншого. Якщо будуть рівні правила і знову почати це з чистого листа, тоді я ще допускаю варіант, що ми зможемо вийти на ситуацію, коли більш-менш буде нормально. Якщо цього не буде, які б закони не приймалися, це нічого, на мою думку, не змінить в нинішній ситуації. Я тут з вами якраз погоджуюся, але хочу, щоб ви теж пригадали, наскільки неадекватно та влада поступила з тими, хто кидали сніжки в депутатів. Так я ж про це якраз говорю, що вона ніяк не поступила. Ні-ні, вони кримінальну справу проти них порушили. Ну і далі що? Скажіть, будь ласка, десакралізація влади, коли влада, представники народу... У нас же теж щось... У нас прокурори виходять і говорять, ми порушили справу проти того. Деякі прокурори виходили на трибуну, казали, ми завтра підемо до тебе. І що? Якщо нема, як там, без відворотності, я так, покарання, то любі заяви, крім нас справи, немає вироку суду, хай би це навіть було адміністративно, як правильно кажуть, хуліганка, чи заставили їх би там підмітати, чи той же сніг розчистити, який там був, щоб снігу не було. Якби ці люди побачили, що цих, хто кидали, їх заставили це почистити, було б таке рішення хоча б суду, от тоді б щось і було б. А так відкрити кримінальну справу, насправді це не кримінальна справа, це було хуліганство, треба було їх... примусити, тоді би хтось думав над цим. Тобто має бути не тільки невідворотність покарання, але покарання має бути відповідне, таке, щоб можна було його застосувати. От і все. Дякую, а ми йдемо далі. Нагадую, що пан Ткаченко на слуханнях сьогодні виступив. Він є голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. За його словами, журналістика в Україні є небезпечною професією. Голова комітету проінформував, що для покращення ситуації планується створення ще одного спеціального підрозділу для розслідування злочинів проти журналістів, як четвертої влади. Послухаємо Ткаченка. Злочини проти журналістів, оскільки це є четверта влада, мають розглядатися окремо. Принаймні на рівні генерального прокурора Рябошапки ми обговорювали питання створення спеціального прокурорського підрозділу, який буде розслідувати справи проти журналістів. На рівні міністра внутрішніх справ Авакова про створення спеціальних слідчих груп. Я дуже сподіваюся, що такий підхід дозволить підняти рівень розслідувань на більш вищий рівень. От я вибачаюся, мушу зробити ремарку, бо це повна нісенітниця. Стаття, не пам'ятаю, 5-та, у нас народ є самим носієм влади. Тобто ми не можемо, журналісти окремо, політики окремо, так не буває. Спеціальний підрозділ. Давайте зробимо спеціальний суд для журналістів. Пане Віталію, зараз у нас відбувається, у нас йде брунькування так званих антикорупційних органів. Вибачте, це дурня повна, не ззади телевізійний такий сленг, але то, що зараз тільки було, що сказано. По-перше, журналісти такі самі громадяни, як ми з паном Петром. Ми ж не журналісти. Але якщо є таке, що активістів буду захищати, я тоді буду активістом, щоб мене захищали тоді окремо. Більшість активістів мають журналістські посвідчення, і більшість журналістів, вони паралельно ще є, як блогери, а деякі як телеведучі. Треба робити правоохоронні структури такі, які мають захистити любого громадянина, якою би професією він не займався. Оце мав сказати представник від влади. Я тут з вами погоджуся, тому що це брунькування, наприклад, до речі, антикорупційних органів. Оце брунькування НАБУ, всякі ті САПи. Вони ж борються, вони взаємопоборюють один другого, замість того, щоб боротися з корупціонерами. Це абсолютно хибна логіка, що начебто... Є проблема корупції, значить давайте створимо ще антикорупційне бюро для того, щоб боролося з корупцією, а потім ще антикорупційне агентство, а потім ще антикорупційний суд і так далі. Я, наприклад, коли вперше почув про антикорупційний суд, у мене було таке питання. Окей, значить, ми створюємо антикорупційний суд, тому що, значить, ці всі суди, які є, вони неправильні, вони продажні і так далі. То що виходить, що вона непродажний, незалежний і справедливий суд в Україні матиме право лише корупціонер, ну, за такою логікою, да? Логіка абсолютно хибна. Якщо є один антикорупційний, то, виходить, всі інші корупційні. Всі корупційні, так. Як справедливо казав один представник Сполучених Штатів, що у нас будь-який суд антикорупційний. Але на вимогу саме куратора заокеанського нам і провадили антикорупційні суди. Дивіться, ну, там була така логіка, наскільки я розумію, що, начебто, от ми створимо окремі органи, які не будуть вражені оцими різноманітними проблемами, і вони от послугують таким каталізатором для відповідних змін. країн. Насправді ця логіка, вона, як на мене, не виправдалася. І якщо рухатись таким шляхом, то що значить? Створити там бюро журналістських розслідувань, там, потім суд, да, суд для журналістів окремий і так далі. Хоча у нас, наприклад, окремі суди галузеві, вони заборонені. У нас йдуть шляхом, наприклад, скасування, і пройшли шляхом, наприклад, скасування військових судів тощо. Тому що, ну, це можливо, так як на кшталт офіцерського суду часті. І найголовніше, ну, найголовніше, що в принципі, створення чергового органу, як показала українська практика, жодним чином не впливає на ефективність слідчих дій. Взагалі. Тобто ми оці самі НАБУ створили, там, тактичні шкарпетки їм купили. Все начебто чудово. А де от корупціонери, які притягнені в результаті до відповідальності і відбувають терміни покарання? От яка найголовніша проблема. І знову ж таки іде ті мільярди наших з вами коштів народних, які ми, як чесні платники податків, сплачуємо до держбюджету, які йдуть на утримання всіх тих НАБУш, НАБУ і тому подібне. І САПів. Отож, тобто, в принципі, це ж не є якась панацея і запорука, що справді там буде якийсь вищий рівень ефективності. Тому що проблема часто полягала у відсутності. А проблема насправді дві. Перша – це відсутність політичної волі, або наявність політичної волі блокувати слідчі дії. Друга проблема – це елементарний непрофесіоналізм. Повертаємося знову ж таки до теми свободи слова та безпеки журналістів. І пан Ткаченко ще одну, на мою думку, дурню сказав. Дайте, будь ласка, синхрон пана Ткаченка. Україна ледь не єдина країна в Європі, де переважна більшість приватних ЗМІ є збитковими. Це, звичайно, створює підозру того, що власники впливають на журналістів. У футболі, в УЄФА вже 10 років діє принцип так званого фінансового фейрплей. Умовно кажучи, скільки заробляєш, стільки витрачаєш. Якщо, наприклад, впродовж 3 років ЗМІ є постійно збитковими, напевно, є шанс застосування певних санкцій. Так, можливо, в результаті в нас стане менше яскравих шоу, безлічі серіалів і безлічі інформаційних каналів. От обговоримо, ви запатентували ваше слово «дурня», обговоримо чергову дурню, до речі, колишнього нашого колеги. Я вже після цих слів, я думаю, йому не варто повертатися в журналістський цех, ставати себе іменувати після того, як він там з ганьбою, зараз зганьбиться, де він ще має зганьбитися, на виборах на мера Києва. Якщо він піде. Якщо він піде, так. Але от обговоримо дуже такі симптоматичні його слова про те, що треба більшість новинних каналів закривати, бо буцімто вони є збитковими. Уявіть собі, коли є ще, скажімо, власник, який частину свого прибутку вкладає, а ви знаєте, я думаю, ви не будете заперечувати, що новинні канали, це не розважальні канали, вони апріорі не можуть бути прибуткові, скільки би там реклами не було. І уявіть собі, наш колега, колишній колега по цеху, видно, чи боїться конкуренції, бо тому що той канал, де він працював продюсером, трактується всюди як жовтий канал. Тобто той того знасилував, той того вбив, той там проститутку... Поганих новин, я би так сказав. Так, канал негативних новин. І він закликає зараз, щоб було менше тих новинних телеканалів, менше тих ток-шоу. Уявіть собі, яка репресивна логіка у людини, яка себе трактує, що буцімто вона слуга народу, так зване нове покоління політики. Ну дивіться, медаль має дві сторони. Я частково з вами погоджуюсь і частково з ним погоджуюсь. Зараз поясню свою думку. Стосовно, бо коли ми говоримо про свободу слова, я особисто не можу трактувати свободу слова, де є власники телеканалів, ми бачимо це на деяких телеканалах, які мають таку однобоку позицію. Тобто тут поки немає якоїсь, скажімо так, ну, є засоби на Заході, які унеможливлюють втручання в редакційну політику. Вам нагадати слова Ткаченка, коли йому дзвонив такий Ігор Валерійович? Так я ж про це якраз і говорю. Тобто, з цього боку, він ніби правий, так, що поки там власник, він платить, він насправді мав би сказати, якщо власник нав'язує редакційну політику, так, і так далі, тоді б я з ним погодився. Тому кажу, частково я з ним погоджуюся, але... Що, на мою думку, тут випадає з логічного ряду? Якщо власник телеканалу хоче вкладати гроші, він має, то чого його, якщо він, мовно кажучи, збитковий, то чого його треба закривати? Телеканали маю на увазі. Чи любий засіб? От якраз про це і говорю. Чому в нас треба провести реальну судову реформу? Щоб приватна власність була як недоторкана свята корова. Хоче власник платити свої гроші, хай платить. Головне, щоб він не порушував закони. Які проблеми? Збитковий цей канал чи не збитковий? Нагадую телеглядачам, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонуйте на телефон, який бачите в нас тут внизу. Але знову, але в цьому випадку питання свободи слова отут же будемо ставити. Якщо власник, отримуючи свій телеканал, так, там починає займатися, ну я б сказав, такою заточеною в одному напрямку тільки. Хтось в одному напрямку, хтось в іншому. Якщо буде нормально все, тоді питання... Ну, нормально. Дивіться, от, пане Петре, ви ж знаєте, що кожен телеканал, і цей в тому числі, має власника. Оце все, ну, проста людина, напевно, що ми не маємо грошей купити це все. При тому, ми ж розуміємо, що нормальний власник телеканалу, він не втручається в редакційну політику. По-перше, він має, в нього голова забита тим, як заробляти гроші, щоб компенсувати ті втрати, які несе новинний канал. По-друге, ну, ми розуміємо, що це своєрідно трактується журналістами як цензура, а ми все ж таки люди творчої професії. Так от, пане Петре, тут, власне, запитання. Ви ж пам'ятаєте ті слова, телефонну розмову з людиною, яку називав Ткаченко Ігорем Валерійовичем, і він там отримав завдання мочити якусь там фракцію радикалу, одного там радикала і тому подібне. І... Уявіть собі, тобто прямий тиск олігарха на канал, на редакційну політику, можна сказати, заказуха на чорний піар. Тут, знаєте, як той казав, точка сидіння определяє точку зріння. Тут же чоловік став депутатом, і в нього, знаєте, як корона якась на голову, німб упав, і він же думає, що він весь час буде тим депутатом. Прокоментуйте цю, як ми вирішили з паном Віталієм називати, дурню Ткаченка. Ну, справді, те, що існує проблема залежності деяких достатньо, часто достатньо, скажімо так, впливових і значимих ЗМІ від конкретних фінансово-промислових груп і конкретних олігархів, це очевидний факт, який ніхто відкидати не буде. Але боротися з нею таким чином, як на мене, неправильно. Тому що ми повинні розуміти, що далеко не весь телевізійний продукт, він може створюватися виключно з метою заробляння грошей. І це так само очевидний факт. Якби це було таким чином, то ніде б у світі не було такого феномену, як, наприклад, суспільне телебачення, яке так само ніде ніякого прибутку не приносить і навпаки вимагає достатньо серйозних виплат з боку кожного громадянина на його існування. У нас в Україні стільки створили суспільне телебачення, його ніхто не дивиться. Ну, бачите, але при цьому часто воно виконує значиму соціальну функцію. І часто продукт, який виконує соціальну функцію, він доходу не приносить. І ми не можемо, знову ж таки, допустити, щоб телебачення виключно перетворилося на потік одних і тих самих ток-шоу, в яких там будуть битися один з одним люди, аби піднімати відповідним чином рейтинг. І ми це так само повинні розуміти. Тобто цей критерій, він не є так само повністю об'єктивний. От критерії виключно фінансової незалежності. Пане Петре, але ви розумієте, коли, скажімо, ви аналітики, ви в темі, ви обговорюєте. Ну, це просто у нас зараз телемарафон, спецпроєкт по свободі слова. Але реально, погодьтеся, кількість людей, які хочуть дивитися і слухати нашу дискусію, вона ж, напевно, кілька відсотків від того, які хочуть дивитися загалом домогосподарки або... цих хейтерських ток-шоу, типу, коли перекошені обличчя, виривають мікрофон, а я тобі то, а я тобі так. Або, наприклад, жовті новини того ж телеканалу, де колись працював пан Ткаченко, який продукує виключно жовті новини, так звану бульварщину. Ну, звичайно, звичайно. І це так само очевидний факт, але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що... способи, це не є насправді адекватний спосіб створення якогось там відповідним чином незалежного інформаційного простору. Тим більше, що, як на мене, то розраховувати на те, що він буде повністю самостійний, незалежний у нас найближчим часом, це дещо утопічно. Тому що проблема ж все одно полягає не в тих навіть там олігархах, які там мають власності певні канали, і не у їх впливі на редакційну політику, проблема зрештою у самому суспільстві. Тому що в кінцевому рахунку, яке призначення журналістики? Журналістика створює новини для суспільства. І за це, в принципі, повинна одержувати засоби свого існування, створюючи важливий, значимий інформаційний продукт для суспільства. На жаль, українське суспільство за інформаційний продукт платити не хоче і не готове. І платить за нього переважно конкретний олігарх, який в результаті розраховує мати на це вплив. Почули вас, а я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови тут, в прямому ефірі. Прямо зараз телефонуйте 0800 21 26 20, дзвінки безкоштовні. Пане Віталію, Петро щойно якраз зачепив таку цікаву тему, що олігархи, якщо, як то кажуть, платять, оплачують ці різницю в збитковості телеканалу, таким чином вони замовляють музику, так? Той, хто платить, той замовляє. Той танцює. Ну, то не так. В анекдоті пише, що «разрешите з вашою дівчиною потанцювати». Він каже, я її кормив, я її поїв, я її і танцювати буду. В даній ситуації йде питання, коли нерозумні олігархи, власники телеканалів, втручаються в редакційну політику. Але і бувають випадки, коли створюють новини на рівному місці. Наприклад, Портнов. Він зараз просто як людина, просто як відома людина. Я думаю, що він жодної посади не займає. А, блогер, можливо, зараз модно казати блогер. Хоч кажуть, що порядну людину блогером не назвав. Він, до речі, себе теж вже називає журналістом. Журналістом? Останній тренд називає себе журналістом. Зараз ситуація з схемами, так? Буцімто він персональні дані, там номер автомобіля, який за ним вів. Я в даній ситуації, не то, що там Портнов кажуть, я його особисто не знаю, але кажуть, дуже вредний чоловік. Хоч в даній ситуації, коли він там моче попередню владу, попередників, то може вредного і треба. Але в даній ситуації, ну, погодьтеся, коли говорять уже, що буцімто за простою людиною, нехай навіть за журналістом, роблять якісь стеження. Як ми зрозуміли, журналісти, журналістські розслідування свої роблять. Тобто без жодної санкції, без дозволів, напевно, що знімають інформацію. Ну, так само проти вас, директора агенції моделювання ситуації, проти вас, політолога, проти журналіста Руслана Коцаби теж, виявляється, можуть проводити журналісти. Ну, скажіть, це хіба нормально? Ну, має бути якась монополія держави і в цьому випадку? Ну, перше. Я би радив Портнову називати себе ньюсмейкером. Це красивіше звучить. Він дійсно деякі засоби масової інформації з того, що він говорить чи пише, роблять потім якісь навіть не новини, а події, так? От це йому зразу даю пораду, потім розрахуємося, як буде використовувати, то потім це. Друге. Ви розумієте, що в ситуації там стежить чи не стежить, я вам скажу, що от виступав людина, яку ми назвали слова, що він говорить дурню, його той телеканал, так чи інакше були причетні, що вони там зловили мою свою колись почту електронну, щось там друкували, щось додруковували, робили навіть спеціальну програму, там розказували, з ким ми працюємо чи не працюємо там. 90% було неправди, 10% було правди, а це все подавалося, правда. Тобто я теж з цим стикнувся особисто, тобто я до цього відношуся завжди скептично, бо коли я чую, що кажуть, є журналісти-розслідувачі, я пояснюю, це не журналісти-розслідувачі, бо ми також, я вже давно працюю в цій сфері, давно працюю. І ми також, коли своїм високопосадовим клієнтам радили здати ту інформацію, щоб надрукували ту інформацію, а потім слухав, як колеги коментували, чому це було завдано, чи це було не завдано. Що це також свого роду натягнуто, бо тому що зараз всі говорять про так званого джокера. Ну ми ж розуміємо, що клон сім-карти може запрацювати в месенджерах тільки коли це дозволить оператор телефонний. Тобто, мені здається, ті всі вкиди інформації, компромат, так звані журналістські розслідування, це просто коли спецслужби тих чи інших країн просто частково зливають інформацію задля якихось... Ні, безумовно, і без тих, хто має доступ для того, щоб зняти інформацію, ніякий розслідувач нічого не зробить. І ще хотів би сказати одну таку... Це аксіома, це раджу нинішній владі. Той, хто без правил, як вони люблять говорити, доганяє своїх попередників, має бути готовий до того, що їх доженуть їхні наступники. От і вони мають це зрозуміти. Вредний, не вредний. Я просто хотів, щоб якщо там хтось слухає, що почули. Треба все діяти, подобається людина, не подобається, в межах того закону. Треба все-таки входити в правове поле країни. Якщо цього не буде, я вам даю 200%. Хоча, як люблю повторювати, Остап Ібрагімович казав, що навіть страховий поліс надає 100% гарантії. Але я даю тут 200%, що їх так само доженуть. Якщо вони будуть доганяти без правил. Їх обов'язково дожнуть, бо побачать, що це можна робити. Я казав про десакралізацію, коли можна було прем'єр-міністра посадити по безпреділу, там міністра внутрішніх справ. Зараз, якщо будуть так само робити з іншими, то ми дійдемо до того, що президентів будуть нас садити. Ваша черга, пане Петре, прокоментуйте. Ну, бачите, одного начебто посадили, але не догнали і не зловили. За Луценка? Ні, про президента. Ні, ну не посадили, вирок винесли. Вирок, так. Але виконати його не можуть. Це ж вирок. Це шоу. Виконати його не можуть і навряд чи зможуть. Тобто, ну, справді, тут з цим всім важко не погодитись. Єдине, що справді існує, відповідно, достатньо серйозна проблема, смисл якої полягає в тому, що з одного боку, справді, незрозумілі люди, незрозуміло з якою мотивацією, починають збирати дані про інших людей і потім їх відповідним чином публікувати. З іншого боку, ну, так само зрозуміло, що журналіст, який займається своєю журналістською діяльністю, він так або інакше зобов'язаний збирати факти і публікувати їх. І це так само ми бачили на основі численних прикладів. Зрештою, ну, як в Сполучених Штатах виник Уотергейтський скандал, із чого він, власне кажучи, і почався. Але тут ми повинні розуміти, що зараз, от справді, яким чином ми можемо провести межу між журналістом і нежурналістом. Ну, на основі відповідних виключно, наприклад, посвідчень. Це елементарно проводиться. Так, як нас вчили, журналіст зобов'язаний там подавати об'єктивно, є принципи журналістики. Бало цікавий тим, що він подає суб'єктивну точку зору, він безвідповідальний, його неможливо закрити, над ним немає там різних там регуляторних органів. Телеведучий, він, от я телеведучий, я маю, як то кажуть, просто, щоб ви були цікаві і притримуватися теми розмови. Основне, ви маєте в нас діамантами, так би мовити, блістати. І все. От є різниця між журналістом, блогером і телеведучим. А сьогодні, до речі, на тих слуханнях хотіли з детектором медіа, здається, жіночка хотіла вбити клин, що буцімто ми ще розберемося, що деякі журналісти, вони не є журналісти. І ще цікава інформація. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, є такий чоловік, призначений відповідальним в Міністерстві внутрішніх справ за контакти з журналістським середовищем та організацією безпеки працівників ЗМІ. Про це він сам розповів сьогодні нам під час тих громадських парламентських слухань. За словами Геращенка, у Міністерстві внутрішніх справ розуміють усю серйозність ситуації і готові до відкритості у розслідуванні відповідних справ. Послухаймо Геращенка. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. Ми вітаємо ініціативу голови комітету пана Ткаченка про те, щоб генеральні прокурори також були відповідальні особи, і самі найкращі прокурори і найкращі слідчі розглядали всі найскладніші справи проти журналістів. Зараз хвильку, ви розумієте, це ж не те, що над ним сміються, що він там тарілку вилизував. Ні. Чоловік, по-перше, став заступником міністра. Після тих всіх скандалів з сайтом «Миротворець», який буцімто він курував. Я, як людина, яка одна з перших, журналіст, який один з перших був на «Миротворці», бо я був першим від столичних ЗМІ, акредитований в ЛНР, так звані ЛНР, бо тому що такі принципи роботи журналіста в бойових точках. Без акредитації ти до першого військового патруля і тебе або в яму, або ще взагалі до стінки і грохнуть, бо ти потенційний шпигун. Уявіть собі, зараз та людина, яка мені створила кучу проблем, мені як журналістові, тим, що моє прізвище одне з перших було на сайті «Миротворець», створила проблеми, що зо мною ті укуркіни нацисти бігають, знаєте, як угорілі. Тут по Києву і всюди роблять якісь там коридори ганьби, мені планують і тому подібне. Зараз ця людина буцімто буде відповідальна за контакти з журналістами і за безпеку журналістів. Ну це не сюр? Ні, ну перше, це проблема журналістів. Якщо вони проти, хай вони з цього приводу зроблять якусь... От я проти того, щоб Геращенко чув. Що я можу зробити? Технологічно, що можу зробити? У нас дуже модно петиції робити, звернення, зробіть... Ми ж тут дорослі люди. Ні, так будь ласка, зробіть звернення, сказати, якщо 100 журналістів, умовно кажучи, виступають проти, до цього прислухаються, насправді. Це перше, але друге, вірніше, це друге. Перше, розумієте, в чому, з моєї точки зору, проблема журналістів в Україні? До того часу, поки засоби масової інформації не будуть, як ми говоримо тут, і ми тут зійшлися спільному знаменнику, належати чи фінансово-правословним групам, чи олігархам, які використовують ці засоби масової інформації як політичний інструмент, того часу я так само не буду вважати тих людей журналістами, які працюють в цьому політичному інструменті. Це абсолютно зрозуміло. Ну це ж безвідповідально по відношенню до глядачів, які отримують від нас журналістів інформацію. Ні, ви абсолютно праві. Новинний канал має навіть не творити новини, він має їх показувати, говорити про них. А коли створюються новини, які зараз... У Франції навіть був прийнятий закон про фейкові новини, щоб боротися з фейковими новинами, коли вже використовують. Тобто, якщо засоби масової інформації використовуються як інструмент для досягнення зовсім іншої цілі, а не так, що мають телеведучі робити журналісти, от тоді є питання. І в цьому наша проблема. І, на жаль, 99% тих людей, які є власниками наших телеканалів, які дійсно, як правильно сказав пан Петро, впливові, їх багато людей дивляться, вони використовують їх як політичний інструмент. Достатньо зробити навіть не за тиждень, за один день. Ми бачимо, який канал лупить по одному політику, той лупить по іншому. Хіба телевізійний інформаційний канал має цим займатися? Ну, по-перше, є Київська Русь, наш канал КРТ нікого не лупить. Ні, я ж говорю про трохи інші канали. Я зрозумів. Пане Петре, я зараз вам дав слово, але нагадаю глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови, просто зателефонувавши сюди в студію. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні, телефон ви бачите внизу в нас на екрані, телебачення. Вибачаю, ще ремарка. І навіть усі розслідування, якщо ми зауважимо, на одному каналі ведуться проти одних політиків, на іншому каналі проти... Тобто нема що, давайте тоді проти всіх робити якісь ці розслідування, умовно зараз говорять, а тільки для того, якщо в них якась там політична боротьба, або вступити в переговорний процес і сказати, давай будемо передомовлятися. Оце проблема. Я сьогодні в кулуарах Верховної Ради мав дискусію з одним дуже впливовим політиком в Україні, і він мені сказав, от Руслан, зараз, наприклад, Яременко би сидів зверху, пішов в ложу для преси і взяв би фотоапарат, пофотографував, чим ви тут, журналісти, займаєтеся, що ви так само там якісь там забавки бавитеся в телефонах. А я кажу, а що йому забороняє? Але інше, Богдан Яременко, депутат, він за наші гроші існує. Тобто це, вибачте за тавтологію, слуга народу. Тобто ми його своїми чесно сплаченими до бюджету податками утримуємо. І навіть те, що Богдан Яременко, воно, здається, не по-мужськи, так, вийшло там, що він проститутку собі замовляв, там ще виясняв, чи анал можна, чи якісь там ті табу є. Але в будь-якому разі він це робив на робочому місці, в робочий час. Я вважаю, це суспільно значима інформація, бо тому що це він показав, що він не має права бути непрозорим, бо тому що назвався грибом лізь в борщ, він політик. Він же не просто блогер, журналіст, телеведучий чи просто активіст. Ну так або інакше, є інформація суспільно значимою чи ні, вирішує зрештою саме суспільство, і на це може вплинути, ну хіба що уряд... А в деяких випадках суди, де доказати треба. Ви розумієте, в будь-якому випадку, якщо суспільству цікаво, воно буде це обговорювати. Повірте, суспільству цікаво за проституток більше, ніж те, що ми говоримо зараз. Ну так, це факт, і ми про це вже говорили. Але я хотів би сказати в першу чергу про конкретних, знову ж таки, посадовців, які відповідають за співпрацю з журналістами. У журналістів є насправді дуже ефективний механізм, як вплинути на цих посадовців або на їх призначення, якщо їм таке призначення не подобається. Це бойкот. Тобто, якщо, наприклад, журналісти бойкотують, причому бойкотують не так, як у нас, а справді реально бойкотують його, ніякого подібного призначення не буде, тому що він просто не зможе виконувати свої функції, свої обов'язки. Це абсолютно очевидно. Але так само очевидно, що такий бойкот в Україні неможливий. Тому що, на жаль, переважна більшість українських журналістів, мало того, що вони є політично залежні, вони самі себе відчувають оцими самими ланкснехтами цієї політичної боротьби. І вони так само займають певну політичну позицію і тому не можуть створити справді значимого журналістського співтовариства, яке би могло бути, якби воно справді було єдиним, справді значимим фактором, ну, зокрема, в першу чергу, в питанні захисту свободи слова і свободи журналістської діяльності. Тому що ніякої солідарності у нас між журналістами немає і близько. Я сьогодні переконався в це. Я сьогодні переконався на прикладі знакового прізвища Олесь Бузина. За вбивство Бузини сьогодні сказали тільки 2 людей, виступаючих. Всі інші десятки виступаючих старанно у переліку тих людей, які вбиті або яких, скажімо, покалічили як журналістів, старанно оминали це прізвище. І зараз ми перейдемо далі до цього обговорення. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Мені такий... Я город Энергодар, Екатерина. Мне такой вопрос можно задавать. Депутаты, за что им деньги платят по 50, по 60 тысяч, если они не хотят работать, не хотят на сессии? Дякуємо вам, пані Катерино, з славетного міста Енергодар. Я вам гарантую, що навіть якщо для депутатів зроблять платний вхід, тобто поставлять такий турнікет, і треба, щоб зайти, треба було $100 заплатити, вони все одно туди будуть приходити в Верховну Раду, навіть якщо їм взагалі зарплати не будуть платити. А нам, щоб дійсно тему, що думають в народі, розкрити, то для цього наші журналісти вийшли на вулиці Києва і запитали в киян, чи гостей столиці, чи є свобода слова в Україні. Давайте послухаємо, що думають громадяни. Говорити про свободу слова можна лише з певною умовністю. Тобто є частина журналістів, яка працює на повноту реалізації свободи слова, вона пов'язана із європейськими тенденціями розвитку суспільства. А є частини журналістів, які є відвертими прислужнями олігархічних кланів. І тому ця ситуація є дуже небезпечна. Ви бачили, що зараз по телебаченню показують? Якщо думаєте, що дуже багато дозволяють? Я не бачу цього. Вона є, і хто що хоче, той говорить. Просто проблема в тому, що висвітлюють тільки те, в чому зацікавлені канали, або власники каналів, або там редакційна політика, яка у всіх по-різному, у кожного медіа. Її в нас немає. У нас всі засоби масової інформації, вони чиїсь, і вони виконують замовлення власників. Поки що особисто мені то подобається. Ну, поки що. Дивлячись, як це відбувається у сусідів, наприклад, там, про Росію я взагалі мовчу, а про Білорусію, там таке ж те ж саме. Тобто у нас, слава Богу. Тобто люди дійсно думають, що проблеми зі свободою слова тільки в Україні. Хоча я вам скажу, як людина, яка часто їздить, подорожує по Європі, мене запрошують, я зараз там дуже такий модний, виступаю то в Страсбурзі, то в Брюсселі, оце їду днями теж в Хельсінкі з Сергієм Томіленком, головою Національної спілки журналістів. Я скажу, що в Європі не менше проблем з свободою слова. Щоправда, там різні бики на журналістів так не нападають зухвало. Продовжуємо тут зараз обговорення. Чому люди не вірять, що власник ЗМІ може бути альтруїстом і може утримувати телеканал без політичних різних, скажімо так, побажань? Ну, ви вже анекдот розказували, я тепер розкажу анекдот. Я дивився один кінофільм, комедія, вона дуже мені сподобалася. Хлопець з дівчиною прийшов, там заходить в бар, там був якраз конкурс жінок, з кого найбільші груди, значить вони були в футболках, обливали водою, там одна виграла. І тут та дівчина, з якою прийшов і хлопець, дивиться, його нема. Вона побігла шукати, знаходить його в туалеті з цією дівчиною. Вона, ти сволоч такий, нехороший, і втікає. І він її доганяє, так я ж тебе люблю, не втікай від мене. Ти кому віриш, своїм очам чи мені? Оце приблизно те питання, яке ви задали. Я зрозумів. Пане Петре, давайте на такій, звичайно, можна веселій ноті, але це серйозна проблема. Чи ви її підняли? Зараз я пропоную її обговорити. Чи готові люди, так званим там, скидатися якісь там невеличку частину коштів, утримувати незалежні ЗМІ або хоча б незалежних журналістів, які б давали їм об'єктивну інформацію, яким би вони довіряли? Ви розумієте? Ну, звичайно, це краще в них самих запитати, хоча в мене є великі сумніви щодо позитивної відповіді потенційної. Але ж, знову ж таки, питання навіть в тому, що громадяни так само, я думаю, можуть поставити питання, а чи є, наприклад, те, що, наприклад, ці ЗМІ будуть фінансово незалежні від тих або інших олігархів, чи справді це гарантуватиме, що вони будуть об'єктивні? Не факт. Абсолютно не факт. Тому що відповідна політична упередженість, вона у нас уже стала частиною культури взагалі поширення інформації. І в нас, в принципі, от, чесно кажучи, в мене взагалі таке відчуття, що у нас, це, до речі, навіть відповідні дослідження проводилися, що якщо інформація подається суто нейтрально і не заангажовано, вона вже викликає українського громадянина підозру. Якось вона звучить, ну, і загалом озвучується, і взагалі сприймається якась неправильна. Розумієте? Тому що громадянин, він чекає, що от він, наприклад, візьме улюблену газету, відкриє улюблений сайт, або, наприклад, вімкне улюблений канал, і там буде чути правильну, з його точки зору, інформацію. Не об'єктивну, а правильну, з його точки зору. І це, до речі, пояснює популярність цілої низки засобів масової інформації, які, в принципі, дуже виразно упереджені. Дуже виразно упереджені, але при цьому дуже виразно популярні. Тому що у нас дуже серйозний є запит не на об'єктивність, а на упередженість, але правильно з твоєї точки зору упередженість. У нас є телефонний дзвіночок в студії. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Раїса мене звати. Ви знаєте, всі от окружаючі мої, і я також, оце названня «Слуга народу», хай вони поміняють, тому це ж така брехня, що «Слуга», наоборот, «Антислуга». Хай вони поміняють оце названня, хай не здіваються над народом. Дякую вам за дзвіночок. Ну, бачите, про тім, що це дійсно політехнологічний був проєкт, починаючи ще з фільму про вчителя Голобородька. І ми прекрасно розуміємо, що той, хто оплачував зйомки цього недешевого фільму, напевно, мав приціл на те, що з такою самою назвою буде і спецпроєкт політичний. Тобто це коли абсолютно нові люди будуть експлуатувати тему нових людей, при тому всьому їхня, скажімо, фішка буде в тому, що, власне, вони ніколи не були в політиці і вони не мають політичного минулого. І людям це дійсно сподобалося. Більше того, ви ж знаєте, який відсоток проголосував за «Слугу народу». Дивіться, в них, по суті, монобільшість. Вони як біороботи, вони так хопа, хопа і голосують. Це просто чудо. Це ніколи такої гіперактивності в парламенті ми не спостерігали. Тому, пані Раїсо, я вам так скажу, що ми заслуговуємо, те ми і маємо. Маємо, хотіли, при тому всьому, ми як виборці, я думаю, ви погодитеся. Ми брешемо, брешемо, тобто обманюємо один одного. Ми крадемо, крадемо. Ми хабарі даємо, даємо. А що ж ви хочете з депутатів? Вони кров від крові, плоть від плоті, нас від народу. Автоматично не може бути порядний депутат, коли народ, скажімо, грубо кажучи, свої голоса в бюлетені продає там за гречку, за кусок гнилої ковбаси, чи там за якісь там, це, за олію, так, соняшникову. Ну, ви розумієте, ми заслуговуємо тих, кого ми собі обираємо. Це мудрий Черчилль то сказав. А зараз я хотів би нашим гостям дати буквально по хвилинці на прощання, щоб був прогноз. Будь ласка, прогноз. Ви вірите, що в нас ситуація налагодиться свободою слова? Ні, не вірю. До того часу, як я казав, поки засоби масової інформації будуть як використовуватися політичний інструмент для досягнення саме політичних цілей, про свободу слова в розумінні цього сенсу нема про що говорити. Дякую. Пане Петре? Ну, ви знаєте, мабуть, ситуація зі свободою слова, як такої, у нас не найгірша із тих, яка може бути. Але з іншого боку... Я в тюрмі відсидів 524 дні. Але з іншого боку, це все не означає, що насправді оця теоретична можливість щось сказати абсолютно не означає, що хтось тебе буде слухати. І це, до речі, найбільша проблема у нас, що у нас, як правило, ніхто нікого не слухає. І, чесно кажучи, це, мабуть, є найбільша проблема України. Це відсутність внутрішньої комунікації і якихось базових цінностей для здійснення цієї комунікації. Дякую. Ну, бачите, була суб'єктивна думка наших гостей. Вам формувати власну думку. Я дякую нашим гостям за цікаву, емоційну розмову. Зі мною в студії, нагадаю, були політолог Петро Олещук та директор Агентства моделювання ситуації Віталій Бало. Дякую вам, шановні. А в наступній годині ситуацію зі свободою слова та безпекою журналістів в Україні будемо обговорити із правозахисником Володимиром Чемерисом та політичним експертом Ігорем Когутом. Не перемикайтеся!